26 квітня 1986 року на українській землі сталася катастрофа, наслідки якої відчув майже увесь світ. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС зруйнував захисні бар'єри і в навколишнє середовище потрапила значна кількість радіонуклідів. Десятки тисяч людей назавжди були змушені покинути свої домівки. Проте наслідки аварії планетарного масштабу могли бути ще більшими, якби не героїзм і самовідданість людей, котрі працювали над ліквідацією наслідків аварії з перших днів. До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у Славутичі відкрилася виставка дитячого малюнку «Чорнобиль крізь призму дитячої уяви». Виставка організована за ініціативи Державного агентства України з управління зоною відчуження за підтримки ДСП «Чорнобильська АЕС» та за сприяння Славутицької міської ради. На експозиції представлені понад 50 малюнків вихованців образотворчої студії Тетяни Охріменко з міста Дніпро. За словами Катерини Павлової, що опікується міжнародним співробітництвом та зв'язками з громадськістю Державного агентства України з управління зоною відчуження, за допомогою мистецтва діти дуже емоційно та чуттєво розказали події великого випробування, яке випало на долю не тільки України, а й усього світу. Під час виставки ми поспілкувалися з ліквідаторами аварії, які спомини викликало в їх уяві побачене, що пригадують про ті дні. От перший момент, коли мені сказав знайомий об аварії, так сказати, житель Рудьков села, якого я зустрів з утра. Якраз міліція мене не пропускала в город. Он сказал, что авария, сказал, что не может быть, да, такого, это просто. Ну, а... А из самой, из ликвидации аварии? А с ликвидации что? То, что все люди, которые находились там, которых вызывали, приходили, они, ну, безотказно шли и делали то, чего от них требовалось, независимо от того, какой он специальности, какой он должности. Вот сказали, это надо, значит, надо. Сказали мне, что нужно нейтроны померить. С Москвы указ пришел такой, что надо их померить. Ну, теми приборами, которые есть, дали БТР, поехали мерить. Хотя я сказал, что это, ну, так сказать... Ну, не задумываясь о последствиях, хотя может быть. Нет, нет, я просто знал, что эта работа не совсем продуктивная. Вот. Ну, померил, чтобы не было сомнений, а эти измерения сделал другим методом. В другом месте сходили к четвертому блоку с Колесовым Володей. Царство небесное, уже нет его. Вот. Ну и так далее. Вот. Ну, много всяких. Вот моментов, которые можно перечислять, но... Я приехал уже как бы... На ликвидацию. На ликвидацию, да. Ну и учитывая, что я приехал с другой сферы вообще производства, как бы, для меня было удивительно те поступки людей, которые работали, ну, они были постарше, естественно, там намного, и вот тот дух, который энергетика, да, он был ярко... выраженные именно в ликвидации последствий аварии, и было чему учиться. Действительно, это были люди, которые преданной работе, которые, не задумываясь, делали все, и просто было со стороны работать с ними, наблюдать, как они делали, это было просто мастерство. Поэтому люди, самое главное, что меня удивили, я повторюсь, потому что я приехал на ликвидацию с другой сферы деятельности, и вот эта учеба у них, как дальше жить и работать, ну, она дала, наверное, соответствующее плоды, будем говорить так. Да, многих уже нету, и действительно, не задумываясь, люди с улыбкой, как бы ничего не произошло абсолютно, не делали своё дело. Ті події їм не забути. Хтось із ліквідаторів провів на станції декілька годин, хтось роки, хтось працює донині. Та кожен з них пам'ятатиме ті події, і кожен заслуговує найвищої поваги та вдячності.